Привет всем рыбачкам, подписчикам. Итак, пришла наконец-то наша посылочка. Аккумулятор на камеру видео. Бомбезный, конкретный, мощный. Приносю велике благодарствие нашим подписчикам за донат на конкретний аккумулятор. Сергію Лисенку, Олександру Горєлову, Андрію Бондарю, Ротовському Едуарду. Ну і всім підписчикам за лайки, як завжди, за просмотри і що ви з нами. Велике вам теж всім спасибо. І так, приступаємо до розпаковочки. Так, ось я посилочку отримав. Розпаковуємо її. І будемо шматрити. Чтобы начать. Я их так часто не получаю. Так, гарантия тут 12 месяцев. Так, коробочку цю, я так понимаю, надо аккуратно сохранить на всякий случай. Ну, вдруг. Вдруг шо, по гарантии надо буде вернуть вместе с упаковочкой. Тем более она тут на фигуре. Так. Запечатано, все красиво. Уже аккуратненько его распечатывать. Все сохраняем. Пока гарантия есть. О, теперь надо. Ага. Digital Video Battery Pack. Понятно. Ясно. Мале, короче, понятно, все на английском. 3,7 вольта. Ну да, у меня на камере там 3,4 вольта. Можно. Емкость 3580 миллиампер. О! От, от що ми її брали. От якщо на цьому обичному мене було скільки тут? 1500. А на цьому 3580. О! Так що, отак. Зараз ми її вставимо в камеру і посмотримо. Так. Дишко. Опа. Запускаємо. Так, ну, батарея ж я не знаю. Вона може ще і не повністю, по-любому не повністю заряджена. Ну, в даний момент показує 3 часа. 3 часа і 12 минут. Це не як вона не включена, камера на запись. А на запись, як включаєш, воно повинно уменьшатися. Так, да, вона повністю не заряджена, вона трошки підрядили її трохи, щоб перевіряти. Ага, один час, ну, понятно, з копійками. В общем, друзі, акумулятор запускається. О, я ще хотів спробувати на запись включити. Як воно отреагує по минутам. Запускаємо. Час, там було час 38. Час 38. Так, ну зараз минутку хай зніме і подивимося.
все проситься тоже на рыбалку. Но пока не буду холодно. Він вже со мною на вулицю виходив. О, на плече. Нікуди не тікав, сюди со мною на плечі сидить. От, і нічого, нікуди не влітає, нічого не боїться. Ну, боїться, птички літають і на той раз за мене ховаються. Так, не треба мені кнопки тут виривати, бо я знаю, ремонтник, тільки ламати можеш. Так, все, минута пройшла. Так, минутка пройшла, смотрим, що нам видає. Так, виключено її 3:09. Так, а включено. Час 30. Все нормально. Було час 38, зараз стало час 37 минут. Отлично, отлично. О, так що батарея не заряджена і не зжирає. Тобто, навіть якщо вона повністю не заряджена була, і якщо вона поганенька була, то воно б зжирало багато навіть минут. От якщо я минуту зняв, а воно мені зараз показало, що вже мінус 5 минут, то вже щось не те. А так все по фіншую. Минуту зняли, минуту зняло. Все так, як і треба. Ну все, друзі. Так що спасибо підписчикам за приобретення акумулятора. Класного такого, мощного. Тепер, як кажуть, вся риба в камері. Вся риба в камері. Всі покльовочки, всі. Потому що дійсно не вистачає. Самі інтересні моменти, і вони просто вже не можу зняти, бо тому що камера сіла. О. А так у нас все тепер буде тьфу-тьфу по фіншую. Все, друзі, всім спасибо за приобретення акумулятора. І за ваші лайки, і за підтримку каналу. Все, ждемо нові відосики.